У Вельсі, понад після потужного урагану, Ханна море відійшло від берега та оголило, затонувши ліс. Він був похований під водою і піском. Понад 4,5 з тисячі років. Скам'янілу деревину можна побачити між селищами Борт та Ініслас у графстві Кередігіон. За легендами, ці землі колись були родючими, та саме тут стояли селища.